Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, переможемо разом! Телеграм-канали пишуть про те, що мітингувальники захопили аеродром в Башкортостані та взяли в полон велику кількість, в тому числі військових пілотів. Крім того, віджали в Розгвардії БТР, озброїлись. Лунають вибухи. Спецназ штурмує аеродроми, Мітингувальники відкрили вогонь. У російському Башкортостані декілька діб намагаються придушити наймасовіший із початку війни проти України протест, який спалахнув через обвинувальний вирок відомому місцевому активісту Фаїлу Алсинову. Влада РФ зреагувала на акції досить швидко. А це говорить про те, що вона підготувалася до цього добре, на відміну від заворушень у жовтні 2023 року в Дагестані. На це вказали аналітики інституту вивчення війни АСВ. Вони висловили впевненість, що нині, за методичкою Кремля, будь-які помітні хвилювання з боку неетнічних росіян в Україні називатимуть атакою гібридної війни проти Росії. Зазначається, що 17 січня слідчий комітет РФ оголосив про відкриття кримінальної справи за фактом акції протесту за організацію та участь у масових заворушеннях, а також за. Застосування насильства щодо влади декілька каналів телеграм, які нібито використовували башкірські активісти для координації та поширення новин про протест, стали тимчасово недоступними, що є можливою спробою цензури російського уряду обмежити зростання чи розповсюдження протесту на цьому тлі. Російська ультранаціоналістична спільнота з гнівом підхопила протест, незважаючи на швидку реакцію уряду. Деякі критикували прихильників активіста Алсинова як екстремістів і вовків овечій шкурі, які прагнуть лише від. Окремити башкортостан від Росії інші розповсюдили кадри, на яких військовослужбовці Башкортостанського батальйону Мінігалі Шаймуратова і Муратова зрікаються від протестувальників та Осинова як від зрадників, екстремістів і сепаратистів. Така швидка реакція російського уряду та башкирських військовослужбовців вважають в АСВ. Говорить про те, що влада РФ може активізувати зусилля щодо забезпечення того, щоб неетнічні етнічні російські громади підтримували війну в Україні. Характеристика протестувальників із російських джерел як сепаратистів організованих зовнішніми силами припускає, що російські ультранаціоналісти продовжуватимуть називати будь-які помітні хвилювання з боку неетнічних росіян атакою гібридної війни проти Росії дійшли висновку аналітики. Нагадаємо, що 15 січня в Башкортостані близько 15 тисяч людей вийшли на протест задля підтримки Фаїла Алсинова. Вони утворили найбільшу акцію в Росії протягом усього періоду повномасштабної війни проти України. Щоб придушити протест, російська влада відключила на території республіки інтернет та Крила, під'їзди до суду, де мали оголосити вирок активісту. Також до цього місця було спрямовано багато силовиків, там відбулися сутички. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.